За 5 місяців цього року бізнес Івано-Франківщини сплатив 3,7 мільярда гривень, що на 1,4 мільярда більше від такого ж періоду минулого року. Зокрема, до державного бюджету 2,1 мільярда і до місцевих 1,6 мільярда гривень. Про основні підсумки надходжень та нововведення в електронних сервісах для платників податків розповіла на прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в області Ірина Столярик. Кошти з місцевих бюджетів спрямовують на розвиток інфраструктури, соціальні програми, втілення культурно-освітніх проєктів. Тобто чесний бізнес відповідально ставиться до розвитку свого краю. Надходження до місцевих бюджетів збільшилося у нас в області на 504 мільйони гривень або на 45,2%. Найбільшу питому вагу надходжень до місцевого бюджету займають податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю, екологічний податок і акцизний податок. Таке збільшення надходжень до бюджету відбувається на фоні постійного зменшення контрольно-перевірочної роботи, тобто зменшення кількості перевірок бізнесу і одночасно підвищення їх результативності. Тобто можна сказати, що все-таки активність нашого бізнесу і добровільна сплата щорічно збільшується. До речі, за 5 місяців цього року на Івано-Франківщині розпочали свій бізнес більше 4 тисяч суб'єктів господарювання. І тенденція до зростання кількості підприємців триває. Фіскальна служба разом з іншими відповідальними структурами проводить і надалі комплекс заходів з легалізації зарплат, завдяки яким з початку року 148 громадян оформили належним чином трудові відносини, 40 фізичних осіб зареєструвалися підприємцями. І надалі вдосконалюються електронні сервіси для платників податків. Зокрема, запроваджено єдиний публічний реєстр на відшкодування ПДВ. Відбувається таким чином. Підприємства вже, чи підприємці, чи підприємства, які заявили до відшкодування ПДВ, вони попадають в реєстр загальний, який висвітлюється на сайті Мінфіну. І по мірі проведення камеральних перевірок заносяться ці перевірки, і підприємства на протязі 2-3 днів, тобто за 30 днів від подачі декларації підприємства отримують своє відшкодування ПДВ. 1 квітня за час функціонування такого реєстру вже відшкодовано близько 183 мільйонів гривень ПДВ. Тепер в тестовому режимі до 1 липня діє механізм зупинення реєстрації фіктивних податкових накладних. Підприємства реєструють податкові накладні в звичайному режимі, і якщо підприємство по критеріях ризику, які вибрані, попадає в критерію ризику, йому приходить в квитанції, де передбачено, по якій системі ризику він попадає в ризик. На сьогоднішній день не блокується реєстрація податкових накладних, але платник вже бачить, і ми бачимо, і ми вже по мірі цього, як нам система показує ризикоорієнтованих платників, ми відпрацьовуємо даного платника. Такі прозорі електронні способи унеможливлюють формування фіктивного кредиту та отримання неправомірного відшкодування ПДВ.